Вітаю вас на каналі Harvest Play. Ми продовжуємо проходити Horizon Forbidden West. І я пропоную сьогодні також пройти додаткові квести, які ми почали в попередньому відео, яке, до речі, підказка буде в верхньому правому куті вашого екрану, а також в описі до цього відео. Але перед тим давайте ще глянемо ось цю настільну гру. Ми почали було в попередньому відео її дивитися, і тут ще є дві штуки, які можна, скажімо так, пройти навчальні матеріали. Просто цікаво подивитися, що це за гра. Ось. Всім приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки, коментувати відео. Значить, попередньому ми подивилися оті основи, тепер давайте подивимося про ото місцевість і відкидування. Що це таке взагалі, і що воно собою являє. I knew I'd make a strike player out of you yet. How about this time I tell you how to use a board's terrain to your advantage? This one's got all the different terrains you can encounter in a game of Strike. Knowing when and how to use them can mean the difference between victory and defeat. Terrain mainly affects your machine's combat power. Ясно, значить бойову міць ця When fighting an рішає. opponent's machine, you compare its combat power to yours. The higher your machine's combat power, the more damage you can do. So finding the right terrain is an essential strategy for overpowering your opponent. Here, I'll show you. Grab that piece to your left and move to attack my machines. Now let's take a look at your machine's combat power. Combat power is the sum of a machine's attack power and the value of the terrain it's standing Ще on. плюс ця місцевість додає один урон. It's using Ясно? its 2 points of attack power. It's also standing on forest terrain with a value of 1 point. Add those together and your machine has 3 points of combat power. My machine is standing on grassland terrain with a value of 0 points. It's also not attacking, which means their attack points aren't in play. So my combat power is 0. This means your machine can do 3 points of damage. Go ahead and test it out. There you go. Now, choosing the right terrain doesn't just improve your offense. It can also help defend your machines from attack. Grab your other piece and place it in front of my second machine. Since your machine is attacking, it's using its 2 points of attack power. It's standing on grassland terrain. This terrain has a value Бачите, of тут 0. бонуси не дають. This Ясно. means your machine's combat power adds up to 2 Тільки 2 points. очки. My machine can't use their attack powers since they're defending their position. But they have the higher ground. They're standing on forest terrain, which is worth 1 point. This means my combat power adds up to 1 point. Now, the front of my machine is colored blue. This means that the spot you're about to attack has armor protecting it. Which means my machine gets an extra point, giving it a Дуже total все of так 2 combat power points. складно. If we compare the combat power of both machines, you'll see that you won't be able to do any damage. Whenever you're unable to top an opponent's combat power, you can still choose to attack and break their machine's defenses instead. Go ahead, try it out and see what happens. Ну, давайте атакуємо. Ha, see? When you break a machine's defenses, you А, can вона knock it відпригує backwards. назад. Угу, ясно. Sure, both our machines will receive 1 point of damage. But knocking my machine off that terrain makes it more vulnerable to attacks. Not only that, if my machine had been blocked from moving backwards, it would have received an extra point of damage. And if my machine had been blocked by another one of my pieces, that machine would have received damage as well. That's why breaking a machine's defenses is a great way to deal damage to several pieces at once. Useful, right? Okay, now go ahead and end your turn. There's still one more thing I want to show you. Так, закінчуємо хід. All right, as we've seen, the higher the terrain, the more it'll add to your machine's combat power. However, there are 2 other terrains that work a little differently. This is what we call a chasm. Only flying machines can be placed on those. But it'll take away 2 combat points if you do, so be wary.
This is marsh terrain. Landing on it will take away 1 combat power point from most machines. It'll also keep your machine from moving for the rest of the turn. Here, let me show you. Grab that machine on your left. Так, і що? Just move your machine to marsh terrain. А, я поняв. В болото, ясно. А, буде, бачите, -1. Тобто воно впливає також на якість машини, а ну. See? All you can do now is wait for your next turn to move again. Or you can overcharge your machine to get out of there. You can still attack any nearby enemies so you're not completely helpless. Well, I think that's enough yammering from me for now. Promise it'll all come in handy next time you play. Ясно. Давайте подивимося, що ще далі. Ну, цікаво. Тобто, виходить, що і поле задіяне, і плюс ще й самі ходи, як цей. Давайте попробуємо ще оцю особливості машин, і думаю, на цьому ми закінчимо. Here for З more тими tips? базовими підсказками. Why don't I tell you a bit more about the pieces we used to play? In a normal game, you get to choose which machines you place on the board. Each one is worth a certain number of setup points, and you can spend up to 10 assembling your army. Knowing what each machine brings to the game and building an army that matches your strategy is the key to becoming a machine strike master. When assembling your army, there are a few things to keep in mind. First and foremost, you can never have more than 4 of the same machine on the board at the Цікаво, same скільки time. максимум можна With поставити? that in mind, most players would choose machines based on how far they can move or how much attack power they have. But a real strike player will be looking at a machine's type and skills. Let's take a quick look, shall we? Pick up that machine on your left. All right, let's talk about the different ways in which a machine attacks its opponents. In other words, its machine type. If you look at your notes, you'll see this machine here is a melee type. А як це You знати, can що на also tell by the ближньому shape бої? of the base the piece stands on. A melee type machine attacks the first enemy within range, and no one else. We've seen this plenty of times, so just move that piece forward so I can show you some more stuff. Great, now grab your other machine. Угу. І що? Looks like we've got ourselves a gunner type machine here. This means they'll only hit the farthest enemy in their attack range. Let's move that machine forward and end your turn so we can take a look at the rest of the pieces. Так, закінчити хід. Окей. Let's go with this piece first. А ну, і що вона нам покаже? This is a ram type Галоп. machine. Attack an enemy with it, and it'll push the piece backwards. Like this. А ну. See, now my machine has taken over your machine's А spot on the наша board. відпригнула на один назад. This is Ясно. a great way to take the advantage away from your opponent if they have the higher ground. Looks like we have one more piece to look at. Now this is a beauty of a piece, a dash type machine. When it attacks, it'll move to the end of its attack range and damage every machine in its path, including your own. So make sure you take a good look at the board before you send it off to the races. You should also make sure it's able to finish its attack on an empty spot. Otherwise, you won't be able to attack at all. Here, I'll show you. Ого, вона ще й перепригнула. It even rotated Нічого your piece. собі. І розвернула That's the фігуру. piece you'll definitely want in your set. If you look at your notes, you'll notice this particular machine has one of the skills I mentioned before. There's quite a few of those, and we haven't even looked at all the machine types yet. But I'm pretty sure you've got more important things to do, so I made you a list. It's got all the tips and tricks we talked about, too. I think that about does it for now, so if you want to play a real game, just let me know. Ну що ж, ми закінчили. Так, давайте тепер продовжимо.
Ну, цікаво, можна буде попробувати. Я впевнений 100%, що там потім будуть якісь попадатися ті штуки з тими з тою настільною грою. Тут що у нас виходить? Легка випробування, тоді середнє. Але ці нагороди то таке, тут 4. Я так розумію, тут теж 4. І 2 очки навика, якщо ми в кінці ще пройдемо. Ну добре, це ми будемо вже потім. Давайте йдемо по основних. Тобто суть зрозуміла. Тут просто треба практикуватися і цей. І все. Тепер давайте подивимося, що від нас хоче Петра. Яке вона нам завдання сьогодні запропонує. Побухати разом? Get a pint in her hand. Wasn't expecting you to swing by. Since when do I do what's expected? There's that spark. Fire and spit. Ну-ну. Fire and spit. That's a blast from the bellows. Won't fix the forge, but at least I can forget about my troubles for a while. Like what? Well, things aren't as bad since you got this place running again. But we still got Olvin grating the gears about his concession decree. Всі знову If you говорять don't про put того that down, Ульванда. I'll come over there and show you how that game ends. Anyway, right now, I'm just worried about those refugees out from Sunfall. To come all this way enduring Forge knows what. Shadow Carja refugees. What are they doing in the Daunt? Looking for a new home, I gather. They're camped out by an old trailhead, southwest of here. And therein lies the problem. A stormbird crashed up on the cliffs last week, and Talon Cleanbrokers had his eye on the salvage ever since. But the refugees have barred entrance. Mustn't interrupt their sun-scorched ritual. Something about finding a twilight path. Huh. I never heard them talk about that before. Yeah, well, these particular Shadow Karja are an odd bunch. But overall, they're peaceful folk. Not that it matters to Talon. He'll crack some heads to get to that salvage. Maybe you could swing by, convince him to set up camp somewhere else? Well, if I'm up that way, I'll talk to the refugees. Try to convince them to move. Much appreciated. They have it rough. Don't need Talon making it rougher. This Talon guy might still be in Chainscrape. Ну що ж, давайте подивимося. У нас є тут сікачі і цей. Давайте. О, дивіться. А тут щось додається. Досвід, 2 очки навика і ще плюс 1 вчений карха. А цікаво, для чого нам ті вчені? Давайте так що глянемо, подивимося, що це таке, і, скажімо так, з чим його їдять. Що в нас тут? Поговорити з Толандом, і аж треба йти. А це в нас зразу сікачі, значить ми можемо по дорозі зразу пройти. Так, не то. Ми можемо по дорозі зразу пройти і це зробити. Добре, давайте говоримо з Толандом спочатку. I could have a word with him first. Давайте, Толанд. Бо він тут близько. 26 метрів, де він там внизу. If you see him, say hi to Lauren for me, yeah? He's part of the salvage crew outside the gates there in Light. Maybe I should charge. А, стоп, якусь скриньку бачу. Давайте ми її... О, аж 2 скриньки. Давайте ми її обов'язково полутаємо. Лишні ресурси ніколи не будуть. Правда? Правда. Так, Толанд, де ти там? Говоримо з тобою. Що ти від нас, верніше, хочеш? The machine hunter that bailed out the Karja. Never І що heard він that нам word цікавого before. скаже? What do you want? Heard you've been hassling refugees up by the cliffs. Yeah, well, you heard wrong. There's salvage up there. A stormbird. Nailed it myself with the harpoon here in town. Not an easy shot if I do say so myself. It clipped its wing. And it crashed into the old tower up there. Killed it quick.
Yeah, so if anyone's hassling anyone, it's the shadow Karja filth that's blocking the way up to my claim. And you're ready to crack some skulls to get to it? No need. It's a raggedy bunch. Probably all starved before I have to lift a finger. We'll see about that. Oh yeah, we will, won't we? Now shop's closed to Karja lovers. On your blasted way. Ясно, якийсь такий не дуже позитивний, ну, окей. Нам не привикати. Добре, давайте ми перемістимося сюди, до вогня. І перше підемо на це завдання, там, де ото сікачі, чи як воно, оце, а потім по дорозі далі підемо. Якраз зразу паралельно виконуємо 2 додаткові завдання. Продовжити. Так, давайте активую. Активувати. Що нам потрібно зробити? Знайти сікачів і що, їх завалити? Ну добре, пішли. А в яку сторону нам йти? Туди? Вверх? Вверх. То так просто по цьому бігти? Ну давайте по цьому біжимо. Надіюсь, ми там піднятися зможемо по тих горах чи ні. Трошки гілочок зберемо. Javad said the bristlebacks were first spotted west of the quarry. I should see if there's anything in the back of the valley. Так, цікаво, що ж нас тут чекає? Ми знайдемо тих сікачів чи не знайдемо? Щось поки що... Take bristleback out of falls. А, ось мертві. Так, і що нам треба робити? Давайте їх проскануємо. Strange. Parts of it have been tampered with. Almost like an override. Оглянути. Looks like it died on impact. Maybe it charged off the cliff up there. I better keep following the trail up. Ще далі. Так, далі йти. Ну йдемо. Подивимося, що нас там далі чекає. Так, візьмемо нам один той. Ще одне лікарство. Ліки. О, дивіться, там, здається, спереду, я так розумію, якась пещера зараз буде нас очікувати. До речі, все по дорозі, бо ми якраз йдемо, а там вище якраз наш наступний квест. Тобто зразу виконуємо 2 квести одночасно. Ну, паралельно, верніше. An old mine. And a lot of broken trees. Ну ясно, заманюють нас в шахту. Is this where the bristlebacks Цікаво, came що в from? тій шахті буде. How? О, дивіться, тут ще якась Unless this скриня cave leads out of the daunt. є. Прямо перед водоспадом. Ого, камні сипляться. Надіюсь, нас тут не завали розколотий. Okay, let's see where this leads. Огляньте шахти, окей. Щось мені не подобається, що тут. Це в нас що? А, якісь лікарства. Тут все осипається, ну, надіюся, що нас тут не завалить і ми не будемо шукати звідси вихід. Якісь ресурси є, це добре, до речі. The old cart tracks collapsed. Але щось не просто так, мені здається, то тут Guess I'm not Тут going ми не that way. пройдемо. Тут дають нам оті всі лікувальні штуки і скрині. Напевно, зараз буде точно якийсь бій.
There's smoke from deeper in the mine. А, от сидить. An explosion. Давайте його цей. Зробимо. Заникаємося. Bristlebacks. So they did come to Їх me. двоє тут. Must have gotten trapped. Що нам I робити? have to take them out before I can look around. Кажете, розібратися з ними? Так, я надіюсь, цього буде достатньо. Є. Достатньо. Давайте тепер наступного. Він там щось шукає, так, акуратно. О, тут буде. Все, готово. Okay. Better take a look at where the smoke's coming from. Ну, вроді нормально вийшло. Машини ми знищили. Тепер треба оглянути задимлений тунель. Окей, давайте. Тут лутаємо все, що там є. Лишнє не помішає. Цікаво, що це за бочка. Я міг нею зірвати. Тут я можу вилізти. Так, а де другий той сікач? О, дивіться, там якась ще ця. Якась рідкісна штука попалася. Добре, давайте рухаємося далі. Надіюся, ти There's a lot of smoke. кашляєш, і це тобі. І куди? Вниз? Спрягнути. О, нормально. А то ще би розбилося, і то капець би був. Добре, давайте йдемо далі. Що в нас тут знову скриня? Корисні речі. Куди нам потрібно туди, в кислоту. Але зараз я там прийшов, ні? Чи щось я путаю. There's a lot Ого. of blaze down there. Я щось не розумію, куди мені... Де? Погляньте задимлений, що, сюди? There's enough blaze here to blast a mountain open. And there's a note on one of the barrels. Записка, де та записка є? А, ось записка, бачу. Оглянути. This note's addressed to Oland. Looks like this mine was supposed to be shut down. Oland must have gotten greedy. Kept blasting deeper into the mountain. I should let Javad know what I found. Так, тепер нас відправляють тому Джаваду. Добре, давайте. Тобто назад в поселення. Ми можемо переміститися зразу чи ні? Можемо. А, стоп, ні, не переміститися. Я ж забув. Ми ще ж маємо зробити другий квест. Точно. Оцей. Цікачі зрозуміло, а тепер ми ще маємо ось цей квест зробити. Точно. Я забув про нього. І ми звідси виходимо тоді. Йдемо далі, бо воно по дорозі. So Oland was secretly blasting the mine. Trying to squeeze it for all it's worth. Добре, що я згадав, бо так би потім Bristlebacks прийшлося won't би get through. знову йти. Maybe the explosions blew away open? But from where?
той весь кусок, ну, пішки. Давай, давай, Алой, пригай, пригай, пригай. Стій на місці. Ось я бачу дуже багато людей в цьому поселенні недовольні тим Ульвундом, чи як його там звати. Вже потім в кінці ми ще будемо з ним битися. Щоб допомогти цим людям з цього поселення. Ну, таке можливо, до речі, чому би і ні. Так, 270 метрів. Подивимося, що нас там очікує. Так, до речі, стріли в мене є, все в мене закрафчено. Добре. Там у нас якийсь... камінь нам не потрібен. Багато тут камнів, до речі. Це можемо зібрати на всякий пожарний. Куди нам вверх, так? Дивимося карту. Так, тут у нас дві невідомі зони знаходяться. Якісь що, скрині? Dead machines. Мертві машини. Стоп, хто там? Когось я Looks like бачу. someone's been trying to keep this trail clear. Them shadow cards are taking a beating. Those people are under attack. Hey! You up there! Aren't you gonna help? Not my job. I'm just here to keep an eye on things for change scrape. Готово. Так, а ти тут... Ми зараз використаємо... Might as well call it quits. То ви тут не самі? Так, так, тихо, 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 тихо. Б'ється вогнем. Oh, that's a nasty one. Що, звалив? Звалив. Мені би чимось ще ці... Знайти вогняні стріли було б шикарно. Ще не все. Чекайте, а як тут заюзати нашу ту штуку? Hate to be the scrap like that. Давайте попробуємо послопну стрілу. Тихо. Ash is eating away at it. Now to follow up. Not looking good, folks. More machines on their way. Ага, Get воно to safety. досить... I'll handle the rest. Go, Lakasha! I'll help the Nora! Блін, скільки вас тут? Де там ще один ти є? Always wanted to see the Savior of Meridian in action. Все, готово. Так, їх завалили, That's the ні? last of them. Better check on the refugees. Guess the show's over.
Так, накрафтимо наші стріли. Лишніми вони не помішають. Зараз ми полутаємо ті всі штуки, що в нас тут є. І там зверху щось є. До речі, можна було заникатися і якось там, скажімо так, не відкрито з ними тут битися. Ну, але нічого, як вийшло, так вийшло, правильно? Головне, що ми їх завалили. Отут пастка є, до речі, яку ми можемо знешкодити. О. Так, тепер що там? Тепер треба поговорити Локеша. Ну, давайте, говоримо. Is it bad, Lokasha? Shh, now. Everything will be fine. Is everyone okay? Bruised, but not buried. Our order will live to see another day. Are you sure about that? Щось вони не дуже всі такі. We're no strangers to hardship, Nora. We've crossed half the sundom with no more than the clothes on our backs. And as soon as our sun priest returns, our path will be clear. For now, we wait. Well, you're better off waiting somewhere else. Your people need shelter. There's a town east of... Chainscrape. Yes. We know of it. Savohar says it's not suitable for us. Who? Our sun priest. Our order has made it this far thanks to his guiding light. Okay, and where is this Savohar? He went up to the tower to meditate 3 days ago, and he won't come down until the sun shows him the way to our new home. The fallen storm bird is an omen, he said. And of course, it must be. Зараз будемо лізти туди, напевно, я так And how розумію. long do you plan on waiting for him? Until he returns. He will return. А якщо його там вже вбили давно? Look at yourselves. Those machines nearly wiped you out. And Osram thugs are watching you, just waiting to strike. You're in danger here. You need to grab Savohar and get out. Our situation. This is the worst we've endured. I know we cannot stay here, but without Savohar to guide us, I don't... Let me up there. And I'll convince him it's time to move on. But his meditation... If he hasn't received his vision, he won't follow. At least let me check on him. If he's been up there for days. Yes. Yes, that is sensible, I suppose. Please, be careful. The trail up to the tower is falling apart. Savohar is strong, but it could not have been an easy climb. It rarely is. Let the Nora pass. Ну що ж, зараз ми будемо, так як я і підозрював, злізти туди наверх, на ту штуку. О, тут є вогонь. Ми можемо зберегтися, до речі. Давайте зберігаємося. Чи не можемо? Ні, можемо зберегтись. Так, і куди нам? Де? І там теж є вогонь біля нього. Тобто нам треба ото все пройти. І тоді, і тут ще якась штука. І тоді цей. Попадемо, доберемося до вогня. Ну давайте, пішли. Як так каже, шлях непростий. Сюди, я так розумію, чи куди? Правильно йду? Правильно. То давайте йдемо через... Так, так я щось не розумію. Куди йти? Looks like I should head up. А. Ясно, от воно куди.
Треба просто було стріляти, ясно. Будемо зараз карабкатися наверх. То, напевно, колись був якийсь старий древній храм, я так думаю. А, дивіться, там на горі якась виглядає як фігура намальована. Що мені так здається? Over the ladder. Так, що це в нас тут? Kasha was right. The trail's in bad shape. Оглянути. This looks recent. Must have broken off when Savohar climbed up here. Ого, ти таке Елей вмієш таку штуку робити? Нічого собі. Молодець, молодець. Нам та штука досить помагає. This'll make a good dye. Краска? Так, добре, давайте, щоб не звалитися. I think I can reach those beams if I jump against the cliff. Що вона каже? Ну, Елей карабкається добре. Так, добре, не будемо ризикувати. Щоб лишній раз нам не впасти і потім наново не проходити. Okay. Now how to climb higher. Так, куди? Сюди? Ну, поки що вроді легко. Подивимося, як далі буде. Тут точно розробники, напевно, щось приготували, щось Ladder обвалиться. must have broken off after Savohar passed through. I need to find another way up. Інший шлях. Що сюди? Ну, давайте йдемо сюди. Іншої дороги нема. Якийсь осколок тут. A gemstone. It's green like blaze, but it's hard and shiny. Wonder if А, ось merchants would be куди. interested. Ясно. Ви знайшли кусок зеленця рідкого цінного ресурсу. Можна використовувати для покращення деяких видів зброї і предметів, а також для торгівлі з певними торгівцями. Зрозумів. Значить, то, типу, якийсь щось рідкісна валюта. Куди далі? Я вже думав, що вона не вибереться, якщо чесно. Так, і нам ще чуть-чуть лишилося. Broken bridge. I might be able to make the jump to Перепригнути. the Ну other давайте side. тоді, щоб перепригнути, розженемося. Блін, щось трошки. А ні, лізе, слухай. Ха. Клас. That's a lot of blood. Кров. Savohar's. Оглянути. He must have hurt himself pretty bad getting over the bridge. Може бути варіант, що він вже не живий, до речі. It looks like he left a trail. I can follow with my focus. Давайте візор. Класна штука той візор, не? Показує ранених людей, куди There's the вони йшли. stormbird. Getting closer. Це кров. А, там якісь ті. Я так розумію, зараз нам прийдеться з ними воювати. Machines. Savohar must have snuck past Раз, them. два, три, чотири, п'ять машин. Probably slip past them. Or take them out. А, бачите, кажуть, я можу пройти або перебити їх. Ну, але ми йдемо по сліду. Сенсу, хіба зараз ми спустимося туди вниз, тоді прийдеться щось робити. Угу. Все ж таки нас спускають туди вниз, ну, але ми можемо знову ж таки зараз ховатися в кущах.
і їх по чуть-чуть завалити, щоб вони нам не мішали. Я не знаю, чи ми зможемо їх обійти. А, він спускався туди вниз. Так, ну мені це не подобається тут. Хоча, може зараз ми акуратненько і одного завалимо. Бляха. Побачив. Ну, блін. Так, другий готовий. Це один. Всі? Все, всіх завалив. А, до речі, можна було залізти наверх і звітом в них шмаляти. Ну ладно, вже як є, так є. Давайте тепер тут все полутаємо. Але вони б все одно кидалися цим. Як воно? Все одно би кидалися електричними тими штуками. Так що там би наверху би сильно ми би теж, скажімо так, би не змогли би зберегтись. Ну, довго там сидіти. Так, отже, куди він там пішов далі? Наш той Савохар, чи як його там. Ага, він пішов отак, типу, по кущах. Сюди. Тобто ми могли би чисто теоретично так же само піти через кущі. І не завалюючи тих всіх. Ну, але знову ж таки, нам, скажімо так, лишніх ресурсів не помішає, правильно? Правильно. О, тут якийсь цей буде. Зараз поселення невеличке, наскільки я бачу. А ну, відкрити карту. Так, точно, ми майже прийшли. А, от він сидить. І ми можемо зберегтися. Зберігаємося, до речі. Давайте поговоримо з тим. Я так розумію, він хотів перебратися на там ту сторону, але в нього, напевно, нічого не вийшло. Поговорити. The true sun above me. You must be Savahar. The true sun before me. Show me the way this eventide. No. No. The vessel must be empty for the coming vision. You don't need a vision. You need medical attention. On the way up, I saw parts of the trail had given way. Is that how you hurt yourself? My pain. All part of the ritual. You're hurt bad. And your people are running out of time. Staring at the Stormbird isn't solving anything. You don't understand the omen. It fell here
А як цікаво, ми туди доберемося? I just need to see the twilight path. And my people will find their home. Listen, Lakasha is doing the best she can down there, but machine attacks, angry Oseram. The Order is scared, Savar. The last rays of eventide will burn away their fear. I don't think so. Look, I think you punctured a lung. You can't heal it with prayer. The sun will provide. And I will not lose faith. I'd be more concerned about losing blood. What do you think's gonna happen here? If you sit long enough, the sun will show you something? A path to a new home. The fallen machine can only mean that the storm has passed. And salvation is at hand. Or some Oseram shot it, and it hit an old tower. Your people are worried about you. They need shelter, security. True sun above me. The true sun before me. Show me the way. This I eventide. think you've been staring at your salvation this whole time. The true sun above me. Gotta get over to that stormbird. Grab its heart. А, це ж таки нас туди відправляють. А як я... Ага, ось так. Через ті всякі... штуки. Спрягнути. А, ні, щось... А, я зрозумів, отак тоді. Так, і куди тепер? Куди нам тепер? A stormbird heart is valuable. Enough to feed all the refugees waiting below. And his answer is sunstroke and a prayer? Why does every priest I meet think blind faith is the answer to Ти так everything? лазиш по цьому? По, як його, по горі? Нічого собі. Вниз. Десь по-любому вийде залізти, я думаю, правда? Тож, передбач... А, ось тут, напевно. А, ось ми бачимо всі ті. Як лізти. Тобто, наскільки я бачу, в Елой візор став трошки просунутіший. Вона тепер бачить, куди вона може... Скажімо так, куди вона може добиратися. О. Давайте подивимося, що тут цікавого є. Так, а далі нам... Ага. Ось сюди, вище. Якась ця вежа розвалена. Так, сюди ми теж можемо пройти, а нам треба ще вище, правильно? Get this turned into something tasty. Так, а як нам піднятися вище?
А, сюди, ясно. The Osram that was watching the refugees probably went to get Tolland. I gotta get them out of here before he comes back. О, ми на самій вершині. Сигнальна лінза Looks like якась. some kind of lens. Не знаю для Guess I'll чого, keep it for але... later. Добре, подивимося. О, класно, слухайте. Так, беремо перевесника, обшукуємо. There. Є. The orders should be able to afford shelter with this heart. Some food and a change of clothes wouldn't hurt either. І я думаю, ми можемо... Де той Савохар знаходиться? Спуститися. Savahar? How you holding up? I need to get back over there. Ти вже там вмер, Савохар. Надіюся, ти ще живий? Savahar? Все, вмер. I guess you did the best you could. Rest easy now. I'll make sure your people are safe. I should let Lakasha know. And give her the Stormbird heart. Так, спускатися ми не будемо. Хоча, до речі, ми можемо спригнути з тої гори. Правильно? Чи ні? Чи не можемо? Куди нам потрібно взагалі? От туди вниз? Так, нам потрібно якраз вниз. І просто полетіти. А давайте попробуємо. У нас же ж є та штука, правильно? О, дивіться, як класно. Слухайте, прикольна тема. Оце класно, слухайте, це реально класно. Хоча, стоп, нам туди треба. О, спускаємося. І не треба використовувати цей. Як це воно? І не треба використовувати було швидке переміщення. От тут же ж якась штука відбувається. I'm a generous gent. So I'll give you one more chance to make it easy on yourselves and clear out. We won't let you pass, Asaram. If you choose bloodshed, that's on your conscience. Ain't it just like the cards to make things harder than they have to be? Okay, boys. You heard her. Get your consciences ready. Hold on now, Tolland. You again? Listen, I'm all out of patience here. I clipped that Stormbird's wings. The salvage is mine. I don't care who gets in my way. Nora savages or shadow cars or flea bags. I'm taking it. Well, from what I hear, the law says that whoever gets the salvage first keeps it. Which in this case is me. Ага, Am I right? класно. You took the heart? I shot that Stormbird. Me! Am I right? She's right, boss. Blasted love, shut up. А з нею вже так просто не хочеться возитися, правильно? Okay. You win. Hey, I'm doing fine. I don't need that salvage anyhow. But these people need all the help they can get. Come on, boys. Back to chain scrape. I need a drink. Але щось мені здається, що їй то теж боком не пройде отакі штуки, що може бути таке, що її потім десь Aloy, again. підставлять. Thank you. Або вона розбереться з тим типом, що там править. Now take this heart. Use it Щось to buy таке, я food, думаю. Ну, clothes, побачимо. shelter Може, то for буде your далі people. в якомусь maybe квесті. even land to build a new home. Бо недаром нам дали право вибору, що ми могли або завалити їх, я так думаю, Savahar must make these або ще decisions. щось зробити. No, I'm sorry. І Lakasha. надіюся, право вибору щось впливає на щось в Savahar isn't майбутньому. coming back. He's gone. I know it's hard. But your people need a leader now. Go to Chainscrape. Talk to the forge woman there, Petra.
Give her the Stormbird heart. She'll look after you and your people until you can get back on your feet. Find your path. I'll do my best, Aloy. What choice do I have? Here, please accept this. It is modest, but I hope it helps in some small way. Так, і що вона Chains тобі with them. подарувала? Дала? Що за дар? Шкура білки? А, вилучка сойки. Нам дали 2 очки навику. І... я зрозумів, то лицева розкраска. От воно що. Добре, матч з тим ми закінчили. Тепер нам потрібно... А це ще в нас... ще додаткове завдання. Ось це зробити. Тобто ми його зробили, просто вернутися туди, звідки ми прийшли, в поселення. Так що давайте повертаємося до нашого вогня. If you see him, say hi to Lauren for me, yeah? He's part of the salvage. Savior, what news do you bring? Picked up the bristleback trail by the quarry. Looks like they stampeded out of a mine at the back of the valley. The mine? How could a herd of bristlebacks come from there? I'm not sure, but Ulvin's workers were using explosives to tap the tunnels inside. For the love of Dawn, I told him it wasn't worth the risk. Those tunnels, they run for miles underground, even beyond the Daunt. No, you don't think... That Ulvin's blasting opened up a passage from the other side? Perhaps. Yes, perhaps. If this is true, we need confirmation. An inquiry. So thorough, so irrefutable, endorsed by the Savior. All right, I'll keep looking. I need to go. Of course. The embassy where Gala's rebels were riding bristlebacks. Отже, тепер нас відправляють... Ого! Аж якраз туди, де у нас якраз наступні сюжетні квести. У нас ще тут і тут є завдання. Добре, на цьому ми, думаю, цю серію закінчимо. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і коментувати дані відео. Всім до побачення, до нових випусків.